Біля кабінетів сімейних лікарів в Ужгородській поліклініці на вулиці Грибоєдова, що на БАМі, доволі людно. З настанням похолодання звернень з ГРВІ побільшало. Хто не хворів, усі хворіли. В основному таке домашнє. Ну, деколи, як лікар припише. Медикаменти, чай, ну, всякі. Фітотерапія. Ну, горло буває, що півроку. А кашель, ну, коли як? Дуже рідко. Перші симптоми, ну, до ліки. 8-10 звернень з симптомами гострих респіраторних вірусних інфекцій у середньому за день до сімейного лікаря фіксують наразі в Ужгороді. Порівняно з літом кількість пацієнтів збільшилась. Навіть і місяць тому кількість пацієнтів збільшилась. На чоловік 10-15 збільшилася кількість пацієнтів. Десь півтора рази більше. В основному гострі захворювання є і загострення хронічних, але менших. Переважна більшість із гострої респіраторної вірусної інфекції. Кількість пацієнтів порівняно з прошлим тижнем залишилась на тому рівні, яка й була. Переважно кашель, сухий кашель, біль у горлі, нежить, підвищена температура тіла. Вік більше до 40 років, середній вік. Працюючи, радимо комплексні полівітаміни, звичайно, пиття жаропонижаючи, постельний режим. Якщо влітку хворих на ГРВІ було 70 на тиждень, на початку осені – 200, то останні 3 тижні у середньому – 600. Це статистика по Ужгородському центру первинної медико-санітарної допомоги. Мова про 104 тисячі задекларованого населення у 8 амбулаторіях міста та 3 у Оноківській громаді. Осінній період кількість ГРВІ збільшилася, але от тепер воно коливається у межах 600 випадків за тиждень. Тобто, якщо порівняти 3 тижні поспіль, то у нас так, 680 випадків, 520, такими от хвилями йде. Робляться тести по 200 практично в день. Ковіда, ну, дуже малий відсоток, як правило, це респіраторні інфекції інші. Лікарі тримають ситуацію під контролем, запевняє головна сімейна лікарка Ужгорода. Напливу пацієнтів поки немає, як і епідемії. Поки що це звичайний сезонний підйом. Проте настороженість у медиків є. Є вакцина від грипу, і у нас пацієнти вже приходять і вакцинуються. От останні 2 тижні вони ж вакцинуються досить активно, вже готуються все ж таки до епідемічних скачків, да, тому що вони будуть, як правило, як завжди, вакцинуються від ковіду. Ну, поки що ситуація контрольована. Всіх запрошуємо вакцинуватися, тому що це дієвий захист від тяжкого перебігу вірусних інфекцій. І вакцина у нас для медичних працівників, для людей з групами ризику є безкоштовна в закладі. Звичайно ж, треба берегтися, тобто менше бути в скупченнях людей, не промочувати ноги, одягатися по погоді, ну і при якихось симптомах зразу звертатися до сімейного лікаря. Тоді перебіг буде легкий, і лікар вам допоможе з цим справитися. Загалом у регіоні ситуація дещо краще, ніж у обласному центрі, запевняє очільник департаменту охорони здоров'я краю. Порівнюючи з попереднім періодом, тобто з попереднім тижнем, ситуація трошки краще, тобто знову ж таки пов'язана із погодою, природою і теплотою навколишньому, на 13% менше виявлених по з аналогічним, скажімо так, 43-м періодом. Від початку ГРВІ понад 19, майже 20 тисяч закарпатців встановлений діагноз і зверталися за медичною допомогою по ГРВІ. Найбільше хворих на ГРВІ на Закарпатті серед дітей, каже Анатолій Пшеничний. До 5 років найбільше виявлено, майже 50% всіх випадків – це є діти раннього віку. Стосовно госпіталізації, вона і порівняно з попереднім тижнем вона збільшилася. Чому? Тому що минулого тижня було багато більше виявлень, і вони фактично госпіталізації перекинулися на слідуючий тиждень, бо має прийти певний період, і пацієнти не відразу звертаються за медичною допомогою. Тому на 12% збільшення госпіталізації.
вакцинації, але від загальної кількості вона так складає 3-3,5%, що фактично все так, до 5% рівень госпіталізації. Серед госпіталізованих здебільшого закарпатці старше 65 років, адже це найбільш вразлива категорія. За попередні тижні летальних випадків проти ковіду не було. На апаратах інтенсивній терапії менший зараз відсоток, в зв'язку із, звісно, із кількістю виявлених. Тому фактично цей тиждень, я сподіваюся, що він не буде більше кількості випадків, аніж цей. Якщо говоримо по плюс-мінус по кількостях, то в листопаді місяці минулого року було, скажімо, більш не така красива, приятна погода. Тому у нас воно було зміщено більш інтенсивно, швидше. Коли погіршення погоди, між собою більше в організованих колективах контактують, і зрозуміло, що і тоді захворюваність більше. Але і на сьогодні правило просте. Провітрюємо приміщення, якщо треба бути довго в приміщенні, більше гуляти на свіжому повітрі. І є профілактична така вакцинація проти грипу і ковіду. Коронавірус наразі лікарі відносять до ГРВІ, які мають сезонний характер. Пік захворюваності цьогоріч прогнозують на кінець листопада, початок грудня. Проте дбати про здоров'я, наголошують медики, треба завжди.